вимкнути газ, урятувати від кота чи просто допомогти владнати сімейні чвари. Будь-які питання потенційно може вирішити служба екстреної медичної допомоги. Але головне їхнє призначення – все ж таки рятувати життя. Про ці проблеми працівники швидкої допомоги нині активно пишуть у соцмережах, об'єднавшись у профільну групу, бо, зізнаються, поки захлинаються від порожніх викликів, до когось екстрена допомога просто не встигає доїхати. Ну що, їдеш на наркологію? Це реалії працівників української швидкої допомоги. Відео з групи в соціальній мережі «Сама швидка допомога». Дали привід тиск 180, приїхали по факту тиск 140, жінка п'є алкоголь. Вчора дурно їздили, сьогодні дурно їздили. А це фельдшер зі Львова Світлана Білецька. Саме вона – ініціатор створення групи. Після того, як на роботі від перенапруження у водія швидкої стався інсульт, увесь біль вилила в інтернет. Як не дивно, цей пост розійшовся поміж співробітників дуже швидко. Почалася хвиля обурень, що дійсно у нас дуже критична ситуація. Дуже кепські умови праці, брак машин, брак водіїв, всього брак. За кілька днів у групу доєдналися майже 3000 медиків швидкої. У всіх одна й та сама проблема – безпідставні виклики. Їх у Львові 60%. Кожен коштує державі 1000 гривень. Київ, швидка 111. Набираючи 103, ви потрапляєте сюди. Вони тут диспетчери, медики, а іноді й психологи. Вгамувати, заспокоїти, можливо, якась є стресова, конфліктна ситуація. Дзвінків 2000 на день. У Києві порожніх виїздів менше, ніж в областях, до 15%. Ми записуємо любе звернення громадяна, або консультуємо, або перенаправляємо. Такою, як відмови, ми не відмовляємо. Занадто високий тиск та температура, втрата свідомості, кровотеча. Бригада мчить, проте на місці може бути по-іншому. Для чого ви швидко викликали? Щоб виключити газ. І доки лікарі саме екстреної допомоги мчать скласти компанію п'яному жартівнику чи рятувати екзальтовану домогосподиню від котячих подряпин, десь поблизу може помирати людина. Юридично ми не маємо можливості відмовити людині. Якщо ми в суспільстві не домовимось не робити такого, то рано чи пізно ми самі потрапимо у цю ситуацію. Псевдовиклики швидкої в нас не караються, але ще більше її навантажують. Медики зі служби тікають, а ті, що залишаються, працюють за 4-5 тисяч гривень. І це в лікаря, у фельдшерів. І ще менше. Дуже багато лікарів працюють на 2-3 роботах, адже неможливо просто вижити на нашу зарплату. А що? Ну, дупу підтирати я не дуже хочу. І тут достатньо. Так. Тих пояків і того всього. Тобто, на завод, на лінію, на ставку і так далі. А молодь із лікарським дипломом і знанням мов потроху виїжджає з країни назавжди. Міністерство обіцяє більше зарплати, але для швидкої не так швидко. Вікторія Ніконенко, Марія Моганесян, Микита Морозов та Андрій Клус. Спецкор. 2+2.